Виставка «Ярмарок свійської птиці і тварин» відбулась у Сумах. Біля департаменту агропромислового розвитку відвідувачам демонстрували різновиди голубів, курей, качок, кролів та іншої живності. Як це було, бачила Ірина Касьяненко. Показати відвідувачам виставки птицю і тварин з'їхалися представники чотирьох областей – Сумської, Чернігівської, Полтавської та Харківської. Усього близько 200 учасників. На оглядини привезли різні породи курей, гусей, качок і кролів. У нас представлені кролі бельгійської породи та німецький пестрий велетень. Так. Вони відрізняються те, що взагалі велетні, вони, можна так сказати, самих більших розмірів в світі. Тобто ця порода, вона саме більша. Німецький пестрий великан, взагалі, він відрізняється тим, що у нього є два кольори. Є такий чорний і є білі кролі у чорну цяточку. Зустрічалися також павичі, цесарки і нутрії. Найбільше ж на виставці ярмарку голубів. Усього близько 30 порід. Ніколаївський голуб високольотний і безкружний. Цим голубам більше 100 літ, цій породі іменно. Цим голуби чим унікальні, тим, що ці голуби літають по 3-4 години без круга на свої хати. Діло в тому, що таких голубів залишилось дуже мало. Дуже важко утримувати їх, тому що ця птиця елітна, яка дуже форіють і про такі все таке є. Ну, діло в тому, що воно стоїться. Є порода дутишів. Волзькі статні і павліни. Павліни он білі, чорнохвості, жовті, жовтобокі. Дутиші дмуться, надувають, так дуже велике воло таке надувають. Ну і є індоуті, кури, корольки, брами. Он діється кохінхіни, брами, юрловські голосисті, нутрії біленькі є. Нравиться таке, держимо. Розводимо, привозимо до вас у Суми на показ. Охочі могли купити птахів і тварин. Приміром, голуби коштували від 100 гривень, кролі від 200, а качки 250-300 гривень. Дехто прийшов, аби показати дітям свійських тварин. Дуже цікаво, як мені, взрослому чоловіку, як і дитину. Діти не кожен день це бачать. І, кстати, ми теж взрослі, не кожен день це бачимо. Кроликів гладив. І як тобі кролики? Нормальні, пушисті. Мені сподобалися нутрії, тут дуже великі нутрії, я таких ще не бачив ніколи. Мені ще сподобалися ці канарейки, теж красиві, яскраві, дуже понравились. Виставку «Ярмарок» організували для популяризації голубівництва, кролівництва та розведення іншої живності. Хотілося б, щоб діти, молодіж посіщали, щоб менше сиділи за комп'ютерами, так сказати. Тому що є такі діти, які навіть не знають, звідки береться молоко. Хоча це, звісно, трошки не в тему, як кажуть. Ну, тим не менш, хай хоч діти побачать, що таке кролики, що таке птички, що таке голубі, гуси, кури, утята. Тому що діти є такі, що не бувають ні по селах, не знають, що воно таке, звідки береться. Така виставка «Ярмарок» у Сумах відбулася у четверте. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.